Слава нації, пані та панове, пишемо це відео в особливий історичний день нашої історії давньої, столітнього часу і нашої історії сучасної. 22 січня, день Злуки. Злуки межує Республікою ОНР і ЗУНР. Степан Бандера про це згадував, що це був найбільший день його одушевлення, коли він, будучи ще підлітком, дізнався про те, до чого завжди прагнули роздерті між різними імперіями етнічні землі України. Власне, наголошую на цьому етнічні землі України. І коли прадід Олега Тягнебока на Софійському майдані 22 січня проголошував акт Злуки між ЗУНР і ОНР, то, повертаючись назад, він прорік цікаву думку. Їхали до Києва галичанами, а поверталися українцями. Це було більше, ніж 100 років тому. Я сьогодні запитую всіх, чи ця національно-визвольна війна, що розпочалася пострілом, також 22 січня 2004 року, з усіх нас зробила національно свідомих українців? І стверджую сама, що ні. Бо якщо би зробила з усіх національно свідомих українців, то ми б не мали цієї катастрофи у освітній царині. Про що це я? Перш ніж я перейду до конкретного аналізу нашої основної теми бесіди, нагадаю подію з новітньої нашої історії, на якій я наголошувала на Майдані не одного разу. Маючи за свій святий обов'язок, як депутат Верховної Ради тоді, як заступник голови Комітету з питань освіти і науки, щодня о 7 годині виходити на Майдан до людей і не кричати банду геть, а давати дуже серйозні смислові посили. Так от, на мою думку, Третя світова війна почалася 22 січня. 22 січня 2004 року почалася на світанку. Почалася на світанку приблизно так, як повномасштабне вторгнення московитів 24 лютого на нашу святу землю. Усі ці події абсолютно знакові, і їх треба навчитися прочитувати. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що приблизно о 6 годині, о 5 годині 30 хвилин на вулиці Інститутській, на цій вулиці Інститутській, де на стінах Академії наук, зокрема там розташований і Інститут української мови, і Інститут історії, і Інститут літератури, на які тепер ми, і як завжди, спостерігаємо винятковий наступ, було зображення трьох видатних наших постатей. Якщо б ми з вами йшли за тими трьома видатними постатями, ми б вже давним-давно перемогли всередині країни. А якщо б ми перемогли всередині країни, нам точно легше було би побороти зовнішнього московського ворога. Кого я маю на увазі? Говорячи про вулицю Інститутську, на якій сталася знаменна історична подія, про яку я вам, звісно, скажу. Але позаяк усе в тому світі перебуває у найглибиннішому зв'язку, то я змушена робити такі екзистенційні чи смислові паралелі. Отже, на стінах Інституту української мови для мене передусім, тобто на стінах Академії наук, як і ще звідси не виселили, мені аж дивно, було зображення трьох видатних постатей. Тараса Шевченка із гаслом «Вогонь запеклих не пече», із гаслом від Івана Франка «Бо життя війна є, кожен бореться, як знає», із зображенням Лесі Українки зі словами «Хто визволився сам, той вільний буде, хто визволив кого, у рабство візьме». Чи засвоїли українці спадщину тих трьох наших велетів? Ні. Упродовж новітньої української історії українці все роблять для того, щоб обвалити або обмежити геніальність тих людей – Шевченка, Франка, Лесі, виводячи на кін освітніх програм мізерних симулякрів, а особливо тих, які бавляться у сучасну українську літературу. Навіть не називатиму їх прізвищ, бо для мене це просто прізвиська, з яких сьогодні творять кумирів в українській літературі і постійно нагороджують їх якимись преміями, які вони мають за престижні. Але про що я? Я про перше убивство. Це вбивство, яке сигналізувало
про початок Третьої світової війни, у якій не хочуть зізнатися сильні цього світу. Натомість Україна платить поки що найвищу ціну – життям найкращих за вибір найгірших. Я про постріл на світанку в Самвела Нігояна. Так, він Самвел. Сергієм його почали називати в Україні, коли він, тікаючи від війни між Вірменією і Азербайджаном, з того села, що на межі між тими двома країнами розташоване, втікав до України і оселився на нашій славній Дніпровщині. Складно її назвати Дніпропетровщиною, але у нас така прекрасна Верховна Рада через таких самих прекрасних виборців, що ще й досі цю область не перейменовано і не забрано з назви цієї області українського ката Петровського. У цьому полягає і наша глибинна внутрішня проблема. Тобто 22 січня було вбито Самвела Сергія Нігояна. Чому саме його? На мою думку, з двох причин. Перша причина – було обрано його через його надзвичайно яскраву неукраїнську зовнішність. І це прекрасно, що людина, яка була не етнічним українцем, служила святій українській землі. Такі у нашій історії легіони. І ми їм за це особливо вдячні, і ми їхню спадщину маємо вивчати, що інтенсивно, з винятковим наголосом, роблю я у своїх інтелектуальних проєктах і велич особистості, і ген українців. Отже, цього вірменина було обрано для того, щоб потім говорити, що не лише українці змагаються за свою тож самість, аби розмити силу українського етнічного ядра. Так завжди робив сатанинський ворог, застосовуючи щодо нас явище геноциду. Друге, чому було обрано саме його? Бо того ж дня вбили також і білоруса Жизневського, підкресливши розмивання етнічного ядра. Самвела вбили, на мою думку, власне через те, що він дуже промовисто, ясноголосо і влучно, і глибоко цитував кого? Тараса Григоровича Шевченка. Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Це, власне, те гасло, яке ми потім побачили на рекламному носії, коли наші герої звільняли Харківщину. Гасло Шевченкове, яке ми побачили в Балаклії. Але до чого мій такий довгий, сучасно-історичний, аналітичний вступ до того, що відбувається сьогодні у нашій освіті? 20 січня наше Міністерство освіти остаточно оголосило перелік предметів у так званому мультипредметному тесті, замість того, щоб його назвати багатопредметним. Але наше Міністерство освіти є відображенням суржикового мислення. Все, що завгодно, аби не лише своє. Замість українського слова обов'язково треба вжити чуже. Та ще й тим дуже хизуватися. Мультипредметний текст. Тест, перепрошую, замість багатопредметний. І що ми почули? Ми почули те, що, зрештою, притомні українці, а їх немало, і очікували. Історія України. Історія України, яка насправді не є предметом, а є нашою долею. Це те, що визначає наше майбутнє, те, що творить наше сучасне, і те, що в минулому показує нам, як слід робити і як робити не слід. Історія України, відповідно до приписів Міністерства освіти, стає предметом не обов'язковим для складання. Натомість математика зостається обов'язковим предметом для всіх спеціальностей. І для художників, і для музикантів, і для філологів, і для перекладачів, і для журналістів, і для людей різних фахів, яким математика так потрібна, як рибі парасолька. Таким способом людей змушують витрачати свою енергію на вивчення предмета, який абсолютно їм не потрібен, аби здобувати їх вузьку профільність.
А як ми уже переконуємося у своєму житті, власне сьогодні нам вкрай потрібні люди дуже вузької, але дуже глибинної спеціалізації. То з якої рації? Чи філолог, чи художник, чи музикант має витрачати свою енергію на пізнання синусів і косинусів? А натомість у студента технічних спеціальностей забирають, знаєте, яку можливість? Забирають можливість просто-напросто читати. Про що це я? Я про те, що у соціальних мережах абсолютно хибно шириться інформація про те, що саме Шкарлет вилучив українську літературу як обов'язковий предмет на ЗНО. Отже, шановне панство, а тепер страшна історична прелюдія. Бо у нас такий міністр освіти Діма Табачник. Що зробив цей міністр освіти Діма Табачник? Перше завдання, яке було перед міністром освіти Дімою Табачником, переписати українську історію і спільно її писати разом із московськими істориками. Йому це не вдалося. Хоч значною мірою брудні лапища Табачника залізли в підручники з української історії. Що ми зробили натомість? Натомість у місті Львові з ініціативи Юрка Михальчишина було напрацьовано свій підручник з української історії для, здається, 10-11 класу, де ми показали свою історичну оптику. Звісно, що це зробила група притомних українських істориків, бо непритомних у Львові також досить. Хоча б назву прізвище одного – Грицака, який завжди працював проти української історичної правди і працює далі. Отже, Табачнику не вдалося остаточно занапастити українську історію. Натомість тоді Табачник наступний крок втрутився в українську літературу. В який спосіб? З української літератури було вилучено ті твори, у яких йдеться про Голодомор. Що я маю на увазі? Я маю на увазі геніальний твір Уласа Самчука «Марія», який він написав у Львові, і не менш геніальний твір «Жовтий князь» Василя Барки, письменника українського націоналіста. Отже, з Дімою Табачником все зрозуміло. Я дуже тішуся, що я була співавтором постанови про усунення Дмитра Табачника із посади міністра освіти. Так, якщо хтось про це забув, то я про це нагадую. Саме я у співавторстві і ще з одним депутатом Всеукраїнського об'єднання «Свобода» була співавтором постанови про усунення Табачника з посади міністра освіти. І ми усунули. Не було б «Свободи» у парламенті, не було б Майдану. Це факт доконаний, і цього можуть не розуміти і не бачити лише розумово відсталі або політично упереджені. Що відбувається далі? Далі, після Майдану, приходить до влади на посаду міністра такий собі Сергій Квіт, розрекламований як дуже свідомий і начебто абсолютно антагоністичний до Діми Табачника. І наша інфантильна, слабо розвинена інтелектуальна публіка відразу починає кричати осанно цьому чоловікові, який вчився в одній із двох російськомовних шкіл Львова. Прекрасний новий міністр освіти, який, народившись у 60-х роках ХХ століття, у Львові серед абсолютної більшості українських шкіл вирішив навчатися саме у російській школі. І що робить цей міністр освіти, з якого так тішилася наша прекрасна, гнила або зовсім зогнила українська інтелігенція, яка і сьогодні підтверджує ось це своє амплуа постійної прогнилости. Уявляю собі, як скрегочуть вони зубами на ці мої правдиві слова. Бо що ж їхній витвір, Сережа Квіт, вибачте, не витвір, а ж їхній вицвіт, що він нам запропонував, ставши міністром освіти на противагу начебто до Діми Табачника. Цитую наказ 1392 від 25.11.2014 року. Назва. Про визначення таким, що втратив чинність наказ Міністерства освіти і науки України від 09.07.09 року номер 642. Що означає цей наказ? Цей наказ означає вилучити з навчальних закладів
вищої школи чи вищої освіти, як вони тепер це перейменували. Два – базові, світоглядові предмети. Чуєте? Світоглядові. Бо знання без патріотизму працюватиме завжди проти держави. Бо просто знання – це механічні речі. Знання з переконаннями – це фортеця, непробивна. Отже, історія України і українська мова. З подання Сережі Квіта, недаремно він вчився в одній із російськомовних шкіл, який так на Львівщині плекає Андрій Садовий до сьогодні. Отже, недаремно він своє вістря пускає саме в українську мову і історію України. Ці предмети стають не обов'язкові. Вони залишилися тільки в тих навчальних закладах, де є притомні ректори, а таких у нас не так уже й багато, і де є відповідні катедри. У Львівській політехніці, до речі, чомусь катедра, де викладають історію чи її рештки, не називається катедрою історії України. Може, ви поясните мені це? Чому ця катедра у Львівській політехніці не називається катедрою історії України? Також напівгнилі, м'яко кажучи. Отже, рухаємося далі у плані знищення національних основ освіти. Тобто, Сережа Квіт не просто зліквідовує базові предмети історії України і українську мову у вищих навчальних закладах, він ще й в 15-му році, він же ж не зупиняється у своїй діяльності, правда? В 15-му році підписує наказ про так звану антидискримінаційну експертизу у підручниках. В яких підручниках? З математики? З фізики? З хемії? З тої математики, які зараз мають вивчати всі на ЗНО, яка так їм потрібна, як грибі парасолька, вдруге наголошую? Ні. Він свої лапища ліволіберальні, так? Очевидно, за європейські гранди. Запихає у дисципліни святая святих, у підручники з історії України, у підручники з української мови, у підручники з української літератури, тому що українську літературу і далі продовжують чистити від націоцентричних творів. Наприклад, чомусь зникає базовий вірш Тараса Шевченка «Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні». Чомусь перестають вивчати гімн Івана Франка. Чомусь з навчальної програми вилучають базовий твір для усвідомлення українського патріота «Земля» Ольги Кобилянської і дають їй абсолютно безликий твір «Вальс меланхолійний». Чомусь взагалі вилучають із ЗНО творчість Василя Стефаника. Це за часів якої влади все робиться? За часів українофоба Діма Табачника? Та Діма Табачник і не усвідомлював, що можна аж такі речі, страшні і дикі, робити під гаслом ліберальним. Слухайте, Путін із гаслом денацифікації просто стає в один ряд з Квітами, Гріневич і тепер Шкарлетом також. Отже, що я маю на увазі, зокрема, про Квіта в контексті антидискримінаційної експертизи? Якщо взяти до уваги лише один підручник, зокрема, вступ до історії, бо уже він не називається «Історія України», а чого ж він має називатися «Історія України», якщо навіть в КАТ, в університеті Львівська політехніка, нема катедри, яка б називалася «Катедра історії України». А для чого інженерам, комп'ютерникам, бунівельникам вивчати історію України? Треба розмити це поняття. Треба формувати дешеву робочу силу, аби потім їх продати. Або, може, відправити на фронт, щоб їх там повбивали. Може і таке бути. Так от, антидискримінаційна експертиза від Квіта, а потім від Гриневич, спрямована в першу чергу на національні знаки і символи в підручнику з так званої вступу до історії. Зокрема, в цій антидискримінаційній експертизі обов'язково слід всюди вживати фемінітиви. Зовсім не можна зобразити, наприклад, хлопчика, який спостерігає за чоловіком у військовій формі. Бо це називається приниження дитини і тиск на неї, начебто у виборі майбутньої військової професії. Українську мову, виявляється, як пише експертка цього підручника з вступу до історії, до речі, яка закінчила якийсь херсонський навчальний заклад. Так от, українську мову, за її експертною оцінкою, не можна називати солов'їною, тому що інші мови не називають солов'їними. І таких прикладів є безліч. Ви можете це прочитати в моєму блозі про антидискримінаційну експертизу, яка є не чим іншим,
як дискримінацію українців у власній державі. Але на цьому вони не зупиняються. Далі, після Квіта, дуже інтенсивно працює Гриневич. Що заводить Гриневич? Гриневич запроваджує злиття двох предметів. Якщо історію України злили вже з всесвітньою історією з легкої подачі Квіта, табачник йому аплодує, то з ініціативи Гриневич і Хобзея, це був її заступник, зливають українську літературу із зарубіжною літературою. А зарубіжна література, як ми з вами дуже добре знаємо, це в основному література московська. А тепер згадайте, скільки у нас було захисників, Пушкінів і, як же ж, і Булгакових. Найяскравіший захисник Булгаковщини в Україні – це такий собі радник адміністрації Офісу Президента, чи як вони називаються, радник Офісу Президента, українофоб, недорозвинете якесь существо на прізвище Арестович, що не злазило з каналів українського телебачення, зокрема від початку української війни, для того, щоб разом з Путіним денацифіковувати українців. Отже, і Гриневич, і Квіту таки вдалося злити тому історію України з всесвітньою історією, тій українську літературу із зарубіжною літературою, і тут вдалися вже до остаточного. Шкарлет іде шляхом табачника, Квіта і Гриневич. Він не новатор. Він не розірвав знищення української освіти від Квіта Гриневич, читай від Порошенка. Він продовжує їхню чорну справу. Тому у п'ятницю ми почули, як українська історія, тобто історія України, стає предметом на вибір. Не забудьмо подякувати, що українську літературу із ЗНО вилучив не Шкарлет. Українську літературу із ЗНО для всіх спеціальностей, обмеживши її лише гуманітарними спеціальностями, вилучила Гриневич в 2019 році. Набув чинності її наказ вже в часи влади зелених. А влада зелених в гуманітарній політиці – це абсолютне продовження політики Порошенка – знищення української національної ідеї. І з цією різницею, що якщо Порошенко тупо паразитував на націоналістичній ідеології, крадучи основні посили з програми Всеукраїнського об'єднання «Свобода», передягаючи своїх діточок, які не володіють українською мовою, гуцульські кептарики, і на тому заїхавши до парламенту в 2019 році, то Зеленський почав із того, який сказав, що йому немає жодної різниці. Щойно війна змусила його припинити остаточне вбивство України через мінський формат. І ми дуже поволі переходимо до формату Будапештського, а якщо конкретніше, то до формату НАТО. Бо це найкращий формат, в якому ми можемо виграти цю війну. Ми її, звісно, виграємо. Інша річ коли і якою ціною. Так от, те, що робить тепер Міністерство освіти, переводячи історію України у предмет на вибір, це затримання нашої перемоги на віки. Бо якщо кожен абітурієнт не буде вчити історії, аби вступити до вищого навчального закладу, то ми всі разом не будемо перемагати. Тому що історія – це не перелік дат, це не перелік фактів. Історія – це дорога, який кожен з нас пише собі сам. Той, хто не має історичної пам'яті, тратить сьогоднішнє існування. Отже, Міністерство освіти на чолі із Скарлетом таким способом вбиває сьогоднішнє існування молодих людей, забираючи у них історичну пам'ять і історичну свідомість. Висновок. Якщо Квіт вилучив історію України і українську мову як обов'язкові предмети з вищої школи, якщо Гриневич злила історію України з всесвітньою історією, українську літературу із зарубіжною літературою, то Квіт зробив історію України
предметом на вибір. Як колись у 50-ті роки предметом на вибір була українська мова. До чого це призвело? Де найбільше цей предмет не вибирали? Найбільше цей предмет не вибирали тим, там, де сьогодні чиниться найстрашніша війна. Донеччина, Луганщина і Крим. Я звертаюся публічно до Шкарлета. Ви таким способом заводите війну у кожну родину, де є абітурієнти і де є діти. Отямтеся. Поверніть українцям історію України як обов'язковий предмет. Не ідіть шляхом Порошенка. Поверніть українцям українську літературу як обов'язковий предмет і як єдиний тест з української мови і української літератури. Мова не існує поза літературою. Не перетворюйте українську мову у перелік нецікавих і занудних правил. Українська мова зреалізовує себе у повній силі тільки в художньому тексті. А українець зреалізовує своє життя як повноправний суб'єкт світової історії тільки тоді, якщо він буде знати історію свого роду. У цьому полягає Кощієва голочка нашої сили і Кощієва голочка смерти наших ворогів. Що вам ще треба? Шкарлети, квіти, гриневичі, табачники. Щоб ви зрозуміли, що нас, українців, не здолати. Ми все одно будемо діяти всупереч тому, що плодите ви. Ми не будемо слухати рабів, гнилих і пригнилих. Ми будемо навчати своїх дітей і своєї історії, і своєї літератури, і своєї мови. Є три кити, які формують нашу внутрішню перемогу. І ці кити три називаються «своя мова», «своя література» і «своя історія». Мова зреалізовує себе через літературу, історія є фундаментом єдності усіх поколінь. Тому сьогодні, 22 січня, коли ми говоримо про акт злуки межі УНР і ЗУНР, ми дуже добре розуміємо, що саме сьогодні, 22 січня 2023 року, ми можемо перемагати ворога через те, що тоді, 100 років тому, був акт злуки, етнічної злуки всіх українських земель. Тяжка сьогодні вийшла бесіда. Але вишенька на торті, як завжди, буде. Вишенька на торті – це, напевно, коли до тебе приходять добрі люди. Коли до тебе приходять гості, яких ти чекаєш. Бо небажаних гостей ми вже маємо дуже багато. До нас приїхав пан Джонсон, Борис Джонсон, відвідав Бучу і сказав сакраментальну фразу, що леопарди обов'язково будуть на українських степах. Це означає, що твориться тріада дуже потужних держав, які можуть протистояти вісі зла. І ця тріада надпотужних держав називається УПА – Україна, Польща, Англія. Переможемо. Будуть у нас і леопарди, будуть у нас і літаки, літаки-винищувачі. І якщо буде своя мова, своя література і своя історія. І не такі міністри, яких ми приводили до влади. Слава нації! Смерть ворогам!